Черговий щотижневий подарунок десантникам. Їдемо до 82-ї, Медведю вітання 89-ї, до 25-ки, до 93-ї. Це теж наші. Кожному веземо тинтовані вантажівки, веземо бані. Дуже дякую вам за те, що ви підтримали сюжет про наш лазньо-пральний комплекс з Нью-Йорку. Хлопці, як справи? Супер! Батька, супер! Так, в Нью-Йорку теж є наші бані. Це Парми, теж вишукувалися черги, теж іде в десант, іде в сухопутні війська. Ми виробляємо, ми обладнуємо, ми продовжуємо робити все можливе для того, щоб покращити забезпечення контрнаступом. У нас є сюрпризи щодо посейдонів і сюрпризи щодо засобів радіоелектронної боротьби. І ми знайшли дивом матраси, завозимо перші четверті аутели і занурені зараз в ці позиції, не відволікаючись на НАТО, не відволікаючись на там хтось комусь щось там образився, ми робимо свою справу. І тут несподівано отримаємо вимогу від наших хлопців з фронту. Вони потребують колеса. І Порошенко, і вся наша команда вирішила зайнятися колесами і завести їх на фронт. Отже, дивіться, колеса завозяться воїнам. Це дуже дефіцитні. Це колеса під Хамві. Ми намагаємося їх просто розмазати, знаєш, там буквально по декілька колес на кожну бригаду. Це перша партія, яку ми закупили з Китаю. Перші підійшли, одразу ж зі складу відвантажуємо їх на фронт, і це дуже-дуже круто. Вони будуть чекати. Я сьогодні обійдусь без терміну «скарб», хоча ви мене поняли.